Верховная Рада Украины приняла обращение к ООН, Европарламенту, ПАСЕ, ОБСЕ и всем членам международного сообщества относительно почтения памяти жертв геноцида крымско-татарского народа и осуждения нарушений Российской Федерации прав и свобод крымско-татарского народа. За соответствующее обращение проголосовали 240 народных депутатов. Не поддержали оппозиционный блок, Возрождение и большинство депутатов радикальной партии. В заявлении парламент призывает международное сообщество признать депортацию крымских татар 1944-го геноцидом и приобщиться к чествованию жертв, которое состоится 18 мая. Колеги, прошу вас голосуванням підтримати проєкт постанови за основу і в цілому і затвердити звернення Верховної Ради щодо вшанування жертв геноциду кримсько-татарського народу та засудження порушень Російською Федерацією прав і свобод кримсько-татарського народу. В цій постанові парламент України, Верховна Рада вимагає від Російської Федерації негайно припинити політику, спрямовану на порушення прав людини і свобод громадянина в Криму, як невід'ємній частині суверенної території України, зокрема прав кримських татар як корінного народу України. Також ми закликаємо міжнародну спільноту визнати депортацію з Криму кримських татар у 1944 році геноцидом кримсько-татарського народу. Ми зараз з вами є свідками фактично третього геноциду кримських татар. Перший був після того, як їх загарбала Російська імперія в 18 сторіччі. Другим геноцидом був геноцид Сталіна. Третій зараз ми бачимо, коли людей виводять з мечеті, коли людей арештовують кримських татар. І ми повинні всім українським світом їх підтримати. Нині Російська Федерація фактично проводить політику етноциду кримських татар на Кримському півострові. Ми бачимо, що кримських татар витискають з Криму. Ми бачимо шалені репресії, арешти та затримання кримсько-татарських активістів, обшуки в мечетях. Ми розуміємо, що фактично Російська Федерація буде намагатися зробити те саме, що зробив свого часу пан Сталін. Цей тиран кривавий. Вона буде намагатися провести депортацію, але примусову вже не у вагонах, а так звану псевдодобровільну депортацію кримських татар. Вона буде вижимати їх з півострова. І наш обов'язок, як українських депутатів, зробити все для того, щоб міжнародне співтовариство знало про ці плани та допомогло нам їх зупинити. Україна своєю силою, своїм мечем, своїм вогнем спроможеться звільнити і Крим, і кримських татар від нового фашистсько-рашистського іга. 240 за. Закон прийнятий. Прошу по фракціям показати.